Казино в законі. Верховна Рада з другої спроби підтримала легалізацію грального бізнесу в Україні. У першому читанні за законопроект проголосували 260 народних депутатів. Автори закону пропонують розміщувати зали з ігровими автоматами в готелях категорії 3 зірки і вище. Гравець має бути старшим 21 року і до казино пропускатимуть лише за паспортами. Гральні заклади, які порушуватимуть закони і прийматимуть ставки у лотерею від неповнолітніх, штрафуватимуть від 100 і до 200 неоподаткованих мінімумів. А от організатори казино без ліцензії ризикують втрапити за ґрати. Якщо закон проголосують і у другому читанні, порушників каратимуть позбавленням волі на строк від 5 до 8 років із конфіскацією грального обладнання. За словами автора законопроекту Олега Марусяка, легальні казино за один рік поповнять державний бюджет на 4 мільярди гривень. Щодо реклами азартних ігор, вводимо жорсткі норми. Щоб реклама не дурила людей, що азартні ігри – це спосіб легкого збагачення. Запроваджується кримінальна відповідальність за проведення азартних ігор без ліцензії. Будуть запроваджені обмеження на розташування гральних закладів на вулицях міст. Зали гральних автоматів будуть лише в готелях категорії 3, 4, 5 зірок. Щодо лотереї. Лотереї будуть лише класичними. Не буде ніяких залів так званих миттєвих лотерей, під які маскуються гральні заклади.